Творчий склад молодіжного театру завершує канікули і розпочинає новий сезон вже 15 вересня. Треба сказати, що навіть під час відпустки йшли репетиції, оскільки актори готують прем'єру за мотивами казки повісті Гофмана «Крихітка Цахес». Окрім цієї приємної новини є інші. Трупа поповнилася. 23-річний Микита Слободенюк та 16-річний Дмитро Дягтяр вливаються в колектив молодіжки. Їм дісталась одна роль на двох – Бальтозара. Це такий молодий парень, который жаждет справедливости, хочет спасти свою любимую навеки Кандиду, побороть Цахеса, который вот пришел и уже буквально там за два дня добился таких высот. Він бореться за кожну мить з коханою дівчиною, і у нього це виходить за рахунок того, що серце бажає, він робить просто нереальні моменти. Головну роль крихітки виконує Микола Бичук. Образ непростий, викликає різні відчуття, хоча б тому, що за історією цинобер не той, за кого себе видає. Його життя побудоване на досягненні інших, які він з легкістю видав за свої і став кумиром для всіх. Як ваше здоров'я? Яке там здоров'я, коли треба було писати доповідь з приводу Кокотуського двору? То вона завершена? А як же? Ось. В нас багато, в кожному від Цахеса. А чому я призначив на цю роль шановного цього пана Бичука? Я думаю, що тут проблема не особисто Бичуці, а проблема покоління, новітнє покоління, вони не є творці, не в сенсі там акторському чи не акторському, а по життю. Микола потоваришував із своїм героєм, каже, внутрішніх бар'єрів немає. Хоча, якщо брати реальне життя актора, то воно дещо інше. Він багато працює, започатковуючи нові проекти. Ось уже в жовтні Чернігів має побачити фільм, який знімали все літо, про життя Михайла Куцюбинського. Словом, часу на відпочинок немає. Це мій вибір. Я осознанно його зробив. Да. Ми багато працювали, не тільки над створенням фільму, и сейчас готовим проект «Центр сучасного мастерства». Вот, также будем его продвигать. Поэтому, да, жизнь бьет ключом, и это не может не радовать. Мы не сидим на месте, мы развиваемся, идем вперед. Щодо відведеної ролі, то головне каже, що сама історія є цікавою. Щоправда, її фінал режисер зробив неочікуваним. Завісу таємниці глядачу відкриють вже цієї п'ятниці.